Друзі, проект «Політика є» продовжує ефір на телеканалі «Рада». Говоримо про місцеве самоврядування. І от із нами на зв'язку скайпом, без перебільшень, батько реформи децентралізації Юрій Ганущак, який стояв у витокі, який її все-таки і запроваджував в нашій країні. Юрій Ганущак, ще раз повторюсь, це експерт реанімаційного пакету реформ. Пане Юрію, я рада вітати вас у нашому ефірі. Добрий день. Я ж все-таки не батько, може краще архітектор. Як вам буде краще? Краще архітектор, бо ця ніби якби статус вимагає архітектурного контролю. Добре. Архітектор реформи децентралізації Юрій Ганущак. От, пане Юрій, ви як її головний так архітектор, скажіть нам, будь ласка, це все-таки реформа про свободу, чи як вже деякі кажуть, що вона веде до федералізації? Ні, вона не веде до федералізації, вона зменшує рівень феодалізації. Феодалізація є по факту, і вона зафіксована в Конституції, феодалізація. Тобто, фактично, основний принцип «васал мого васала, не мій васал», він працює. І регіональні князьки, вони вирішують питання в області і кажуть центру «не лізь сюди». І як тільки там призначений голова ОДА намагається щось там від держави правильно зробити, ну то йому оголошують вотом недовіри відповідно до Конституції, ну і таке саме на низ. Але ця реформа, вона ламає цю систему, вона переводить її із рівня феодалізму на рівень, ну скажімо так, авторитаризму. Але цей авторитаризм, він дробиться. Тобто якщо ви хочете подолати корупцію, ви її роздробіть, і бийте потихеньку в кожну позицію окремо, бо на горі корупцію здолати неможливо. Якщо ви хочете зламати феодалізм, ви його роздробіть, зробіть авторитарними 1470 утворень, і там неминучий процес демократизації, він взаємовідносини між авторитарним мером і радою, він все-таки введе у певне русло, яке потім політики зафіксують у законі. Так от, надання величезних повноважень саме у цьому базовому рівні, яких 1470, воно на корню ламає феодалізацію. Тому що в цьому випадку основні центри прийняття рішень є якраз оці об'єднання, які називаються громадами. От яскравий приклад. Коли почався от коронавірус, президент намагався впливати на місцевих авторитетів, князів. Вони прийшли і сказали йому, ну, насамперед давайте гроші, або там пільги, преференції, все і так далі, і ми порішаємо. Але основний удар, особливо на самому початку, коли, ну, та як під час війни, оце на початку, коли волонтери взяли на себе, і місцеві органи влади. І вони якраз показали політикуму, що фактично рішення швидко і фактично без державних коштів приймають ті особи, які кремно зацікавлені у, ну, скажімо так, у соціальному кліматі на місцях. Оце міські, сільські, селищні голови. Особливо в об'єднаних територіальних громадах, і отам, де вони були створені, де великі міста, отам рівень реакції на цю пандемію, він був набагато кращим. Тому сила і вплив регіональних еліт буде зменшуватись, я сподіваюся. А якщо ми зробимо ще другий етап реформи, який називається територіальна організація виконавчої влади, то я думаю, що ми виліземо із цього багна, який називається феодалізм. Пане Юрію, от про це хочу запитати детальніше. Дивіться, тобто Україна тепер складається з територіальних об'єднаних громад. Відбулися місцеві вибори за новим виборчим законодавством. Що далі? У нас ще залишаються районні ради, і вже з вами ми неодноразово підіймали це питання, що вони будуть робити.
І в нас ще залишається внесення змін до Конституції у частині децентралізації, про яку ви також згадували. Ну, давайте почнемо ззаді, ну, з останнього питання, внесення змін до Конституції. Внесення змін до Конституції потрібне, але моя позиція полягає в тому, що 300 голосів і більш-менш збалансований текст, не текст, який лобіює інтереси самоврядування на шкоду державі, а той, який збалансовує інтереси держави і місцевого самоврядування. А такий текст є? На жаль, те, що зараз є, воно є результатом лобіювання саме самоврядування. Тому що справжній нормальний текст, він має не виходити за межі Європейської хартії місцевого самоврядування. Раз, і включати в себе ті положення, які саме є. Не деталізуючи. Тому що в цьому випадку, якщо деталізується все, ми консервуємо систему. Наприклад, в нинішній Конституції є тільки одна авторитарна форма організації виконавчих органів, де керівник виконавчого органу, голова громади, він головує на засіданні представницького органу, членом якого він не є. Ну, нонсенс абсолютний. О. І це хочуть перенести в наступну Конституцію. Те, що це буде зламано, це я вам гарантую. Чому? Тому що як тільки з'являються партійні вибори, єдиний спосіб зробити так, щоб була збалансована система, це система виборів абсолютної більшості. Тільки в цьому випадку у нас буде і політична відповідальність, і відсутність стертя між Радою і мером. О. А тепер щодо того, чи можна зробити щось без змін до Конституції. Я вважаю, що можна і потрібно це зробити. У нас є унікальна зараз можливість зробити фактичні префектури, префектів, на районному рівні, на субрегіональному рівні. Чому? Тому що... Пане Юрію, це ліквідувати райради і збудувати, запровадити префектури. Давайте, поясніть. Підождіть. Давайте так. Забудемо слово префектура. Вони зафіксовані у змінах до Конституції, яких немає. Я говорю про ті кроки, які потрібно зробити без змін до Конституції. Без. Для цього необхідно буде достатньо законів, правильно? Так. Давайте. Для цього на першому етапі ми маємо приймати закон, який зареєстрований під номером 4298. Бачите, вже є закон. Законопроект є, який передбачає новий статус державних адміністрацій. Чому новий? Тому що вперше ми чітко фіксуємо, що вони є голови держадміністрації, є державними чиновниками, кар'єрними, а не політичними фігурами. Фактично ми зобов'язані їх вивести з-під підпорядкування і впливу президента. Тому що президента конституційних повноважень управління територіями немає. Ми повинні позбутися цього дуалізму. При обговоренні цього питання, ну, представники від Офісу президента наполягали на тому, що от давайте тільки після того, як зміни до Конституції будуть, ми-то розуміємо, що це має бути кар'єрним, на що я вказав. Тоді змін до Конституції точно не буде. Тому що ви будете не зацікавлені у цих змінах, які у вас забирають ці важелі впливу. Це раз і друге. Ви все одно не можете ними скористуватися, тому що ви є собака на сіні. Тому що поточна діяльність державних адміністрацій – це діяльність представників Кабінету міністрів, а не президента. Тому що якби це було президента, то це вирішувалося питання оборони, державної безпеки, зовнішніх справ. Ну немає таких повноважень на території. Повноваження тільки втілювати в життя рішення уряду. Тому в цьому законі дуже чітко зафіксовано, яким чином призначаються голови держадміністрації через кадровий резерв.
І вони можуть зніматися з роботи тільки по статті або шляхом переводу на порядку ротації. Тобто, і там чітко зафіксований термін, на якої, скільки вони можуть перебувати? Там зафіксовано максимум, скільки можуть перебувати на одному місці, в одному районі. Угу. А далі в інший район. І от коли оце фіксується, вони дійсно стають оплотом держави на території. Не представниками місцевої еліти, а представником держави на території. А тепер, щоб їх уберегти від впливу місцевих еліт, в законі вказано, що недовіра, ну вона передбачена в Конституції, може виражатися один раз в рік при обговоренні звіту про бюджет. Так от ми маємо унікальну можливість зараз фактично паралізувати цю норму тим, що в більшості районів бюджету не буде. Чому? Тому що закон 3614, внесення змін до бюджетного кодексу, фактично обнулив районні бюджети. В ідеалі районні ради мають саморозпуститися після того, як вони виконають свою історичну місію, передадуть майно до громадам. Вони не можуть цього не зробити, бо в них не буде грошей на утримання цього майна. Але крику буде дуже багато, тому що втрачається політично ніби якби вплив. Угу. Тому всі місцевих баронів, я не кажу князів, князі на регіональному рівні, а от баронів так. От зараз є, увага, унікальна можливість для групи депутатів, не менше 45, подати в Конституційний суд подання з проханням дати відповідь на питання щодо статті 140, роз'яснити, що означає спільні інтереси територіальних громад. І питання має звучати таким чином. Чи потрібно формувати районні ради, якщо законом не передбачено ніяких спільних інтересів цих громад? Увага, можуть бути спільні інтереси громад, які вирішуються 142 статті, це між муніципальне співробітництво. Наразі йдеться про ті спільні повноваження, які визначені в законі. І відповідь Конституційного суду має бути так. Не потрібно формувати районні ради, тому що це є марнотратство грошей, і фактично вони будуть тільки займатися тим, що будуть приймати політичні заяви. Раніше це пропонувалося, але раніше була інша кон'юнктура. Угу. Тобто політична кон'юнктура була такого плану, що зараз має для всіх стати очевидним непотрібність цих рад. Для всіх. Раніше кричали, раз вони є в Конституції, значить воно має бути. Вони по цьому принципу і залишились. Залишилося, але давайте почекаємо певний час, і тоді очевидним стане те, що якщо немає ніяких функцій, то їх не потрібно. І тоді можна буде їх розпустити вже в законодавчому плані. І от тоді ми фактично маємо виконання другого етапу реформи, це формування державної влади на території. Пане Юрію, а що залишається президенту? Якщо ви кажете про те, що державні адміністрації на сьогодні вже є кар'єрними фігурами, я маю на увазі голови держадміністрації, це вже не політичні фігури. І вони мають підпорядковуватися, призначатися Кабінетом міністрів України. А що залишається президенту України? Раніше ж говорили, що райдержадміністрація – це очі президента. То куди ж подінуться очі? Раніше піар так працював. Раніше слово губернатори ввели під указку Росії. У президента є величезна кількість повноважень, які він виконує погано. Зовнішня політика і національна безпека, і оборона. Слухайте, цього більш ніж достатньо для того, щоб попасти в історію. Все. Президент в частині призначення голів держадміністрації повинен керуватися тим самим принципом, яким він призначає суддів.
От в мене питання дуже просте. 122 стаття каже, призначає суддів за поданням там Вищої ради юстиції. Що, вони після цього стають підпорядкованими президенту суддів? Ні. От така сама формула має сприйматися і щодо голів держадміністрацій. Президент освячує вибір Кабміну для того, щоб Кабмін приймав рішення щодо призначення не з політичних мотивів, щоб із мотивів виключно кар'єрного росту і фаховості відповідних осіб. Тому складний спосіб призначення, тому що це кар'єрна служба. І останній етап, коли президент каже, я перевірив по лінії безпеки, ця людина може бути призначена. Тому що як тільки президент хоче робити свою політику, все ламається. Як тільки президент накладає вето і своїми політичними якимись вимогами у законопроект, все ламається. Тому що право його накладати вето не означає, що він зобов'язаний дивитися на політичні резони прийняття цього рішення. Він повинен тільки дивитися, чи дотримані загальні правила, перше, прийняття рішення, а друге, чи в загальному не ламає конструкцію конституційну, той чи інший закон. Тут та сама історія. Президент має бути в системі зворотнього зв'язку. Загальне правило, або ти натискаєш на акселератор і їдеш, або ти натискаєш на тормоз. Але це неможливо, якщо одночасно ти називаєш і на тормоз, і на акселератор. Це не працює модель. Тому чітко визначено. Рулить, на акселератор натискає уряд, гальма спрацьовує тільки тоді, коли машина йде в рознос. Тільки в тому випадку, якщо президент бачить, що людина призначається та, яка, на якій ярлика немає, де ставити в частині там, то, що йому спецслужби кажуть, тоді він каже ні і обґрунтовує, чому ні. Оця абсолютно гротескна форма, що уряд погодив призначення президента або звільнення президента, про що зараз пишу, воно повністю суперечить Конституції. Уряд має подасти, а президент має погодити або сказати, чому він проти. І тоді всі засоби масової інформації мають пояснити слова президента, чому він проти. Ну, загальне правило, що президент не повинен вести кадрову політику в цій частині. Тобто повністю розформувати те управління, яке називається регіональної політики. Тому що це абсолютно ненормально, коли хтось підбирає людей, які нульові, повірте мені, нульові. А після цього уряд має щось робити на території, не маючи змоги спертися на цих людей. А ви думаєте, в уряді буде збережена ця така, знаєте, кристальна чистота? Ви вважаєте, що там не буде підбору своїх людей, як ви кажете? Дивіться, навіть якщо йде підбір своїх людей, то після цього йде ще вишкіл, там ж це кадровий резерв, йде вишкіл, за результатами якого відсіюються люди, ті, які випадкові люди. Потім призначення в кадровий резерв все одно президентом погоджується, і він невеличкий, цей кадровий резерв. І ті люди, які туди попадають, вони протягом певного часу, вони просвічуються з усіх сторін, чи мають вони і фахові можливості, в тому числі психологічні можливості, здійснювати відповідне управління територією. І ще одне. Ці люди фактично є військовими, тобто в них дуже мало люфтів, і в них немає права адміністративних рішень. Тобто на цій посаді у них перша позиція – це координаційні рішення. 95% роботи – це координація територіальних органів виконавчої влади. Реально це заставляти поліцію, податкову, соцзахист, інспекції працювати теж так, як їм положено. Тому що ті зараз сачкують.
Почули вас, пане Юрію. Дуже дякуємо вам. Як завжди, все дуже доступно і цікаво, і фахово. Архітектор реформи децентралізації, як ми вже зазначали на початку ефіру, а також експерт реанімаційного пакету реформ Юрій Ганущак був з нами на зв'язку скайпом. Говорили про місцеве самоврядування та яке воно взагалі після реформи децентралізації. Друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, адже ми працюємо для вас. Не перемикайтесь. До зустрічі у наступних ефірах.